отримати водійські права чи зареєструвати авто. І все це можна буде зробити в самісінькому центрі Івано-Франківська. В рамках підписаної угоди між виконавчим комітетом міськради та регіональним сервісним центром МВС такі послуги надаватиме ЦНАП. Там кажуть, роботи над впровадженням подібних послуг розпочались ще торік. У 2018 році було прийнято Івано-Франківською міською радою комплексна програма розвитку системи надання адміністративних послуг міста Івано-Франківська. І, відповідно, одним із таких важливих пунктів було саме розширення переліку адміністративних послуг, які надаються в ЦНАПі та його територіальних підрозділах. І один з таких напрямків було саме надання послуг сервісного центру МВС. Зараз опрацьовується питання щодо завершення закупівля спеціалізованого обладнання, захищеної системи зв'язку. Посадовці стверджують, цим питанням займатимуться службовці міськвиконкому. Крім того, робота буде організована таким чином, аби людина за один візит реєструвалась та на місці отримувала готові документи. Однак перелік послуг, які мешканці зможуть отримувати в ЦНАПах, є обмежений. Обмін посвідчення водіїв без складання іспитів – це видача дублікату посвідчення водія замість втраченого або викраденого. Це державна реєстрація нового транспортного засобу, який не потребує огляду. Це перереєстрація транспортного засобу у зв'язку з зміною найменування та адреси юридичних осіб, прізвища, імені чи по батькові, місця проживання фізичних осіб, які є власниками транспортних засобів, установлення газобалонного обладнання. Тобто, я думаю, що ці послуги вони дозволять івано-франківцям вибирати і зменшать кількість черг. У сервісному центрі МВС кажуть, така ініціатива є хорошим рішенням, адже це дозволить суттєво розвантажити та водночас прискорити їхню роботу. Навантаження на даний час було трошки більше, в середньому розраховано було від 14-15 операцій, зараз є 18-20 операцій. Тобто я думаю, що те, що ми частково передамо, це полегшить роботу і нашим працівникам. В середньому реєстрація не нових, це в загальному десь біля 120-130 одиниць техніки. І обмін на посвідчення водія в день 30-40 посвідчень водія – це обмін. Нова послуга, запевняють посадовці, запрацює вже найближчим часом. Крім того, у ЦНАПі зараз очікують підписання міністром юстиції наказу, який дозволить оформляти в центрах свідоцтво про народження дитини. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.